Дубинин. Денискін. Андрюхов. Шайба в грі. Шайба в воротах. 1-0. На користь Кременчука. Андрій Денискін ключку до гори підіймає. Восьма хвилина другого періоду. Кременчук відкриває рахунок. Ще раз прохід Денискіна. Андрюхов відбиває, шайби не бачить, а Денискін бачить її і відправляє в ближній кут. Ну і Кутугін не встиг Андрюхова підстрахувати. Шансів там було небагато у захисника Донбасу влучити по шайбі у повітрі ключкою.